лише зустрілись і одразу обмінялись подарунками. Дуже дякую. Це хороша річ. І дари наші Карпати. Новий генеральний консул Республіки Польща у Львові Рафал Вольський в Україні працює ще з 2010 року. Після двох посад в посольстві у Києві тепер розпочав роботу у Львові. Чому дуже радий. Я надзвичайно радий, що маю у своєму консульському окрузі маю Івано-Франківщину, яка є одним з найкрасивіших, найцікавіших регіонів України. І для мене це теж велика річ, бо я люблю мандрувати по горах. Так що як працював 6 років, працював в Мюнхені, встиг походити по Баварських Альпах, Баварському лісі, по всіх можливих непрямах. Тепер буде мені цікаво подивитися на Карпати. Має великий досвід самоврядування одного із польських воєводств, тож всіляко допомагатиме нашій області налагоджувати ще тісніші зв'язки із сусідньою країною. Обіцяю з боку установи, якою керую, з боку моєї команди, моїх колег і звичайно, зі свого боку всіляко можливу підтримку для вашого регіону. Взаємні, скажімо, контакти бізнесові. Їх треба піднімати. Шукати нові галузі, шукати нові можливості, нові зацікавлення. Не забудуть країни і про культурно-освітній обмін. Зокрема, сприятимуть молоді у закордонних поїздках. Рафал Вольський залишив добрий відгук у почесній книзі обласної ради та поїхав далі, до Закарпаття, теж знайомитись із тамтешньою владою. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».